Початок лютого знаменувався загостренням ситуації на сході України. Тоді через обстріли місто Авдіївка та прилеглі населені пункти залишилися без світла, води і тепла, а дехто із жителів – без даху над головою. Волонтери з усієї України і поза її межами збирали провіант та необхідні речі, щоб якось полегшити життя тих, хто там залишився. Долучилося до них і Закарпаття. Валентину Чехову разом із дитиною евакуювали із Авдіївки після того, як почалися обстріли. З 3 лютого вони разом з іншими мешканцями районів, які знаходяться під обстрілом, оселилися в Святогорську. Перед цим почалися дуже сильні обстріли. Ложилася буквально все рядом. Ребенок дуже спугався. Ребенок був просто в істерике. Ми зібралися буквально за час, зібрали речі. Подошли к горсовету, записались, шла евакуація. Через 10 минут нас посадили в автобуси, и мы сюда приехали сюда. З двома маленькими дітьми приїхала сюди і Ніна Іванова. Самі вони – жителі селища Ласточкіно. В жінки залишилися там батько та чоловік. Останній вирішив не покидати домівку, адже там у нього є робота. Діти хочуть додому, плачуть. Здесь помогают, относятся хорошо, кормят, все, но детей это не тешит. Дети по вечерам плачут, особенно когда кто-то из родных позвонит оттуда. Дети начинают истерить. І всім страшно. За сприяння волонтерів, евакуйованих забезпечили продуктами харчування, одягом та взуттям. Долучилися до надання допомоги і іноземці – Угорська екуменічна служба допомоги. Внутрішньо переміщеним особам вона допомагає ще з 2014 року. За цей час була надана допомога більше як 543 населених пунктах. Її отримали більше як 50 тисяч людей. І на сьогоднішній день вартість закуплених товарів, які були видані внутрішнім переселенцям, перевищує 500 мільйонів форінтів. Зараз евакуйовані знаходяться у санітарно-оздоровчому комплексі в Донецькій області. Їхня загальна кількість – 153 людей. Вони обезпечені гуманітарною допомогою, 3 рази питаються, з дітьми займаються, їздять в школу кожен день. Возраст різний – від 3 місяців до самому старшому жителю нашому – 66 років. Всього Святогорськ прийняв 225 людей, серед яких більше половини – діти. Евакуацією займалися державні структури. Вже на місці їх зустрічали волонтери.